Сьогодні завод «Океан» знов опинився у центрі уваги засобів масової інформації. В столиці в агенції «Інтерфакс» відбулася прес-конференція призначеного судом арбітражного керуючого підприємством і голови комітету кредиторів заводу. Йшлося про спробу за допомогою українських правоохоронних та судових органів передати завод у власність структури, близької до російського «Газпрому». Ірина Сербін з листопада минулого року є арбітражним керуючим ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан», згідно з рішенням обласного господарського суду. Ігор Волошин очолює комітет кредиторів підприємства, створений майже два місяці тому. Ми зібралися для того, щоб привернути увагу громадськості із безпрецедентної, на мій взгляд, ситуації, яка склалася в результаті незаконного рішення Печерського районного суду, поданого по ходатайству Генеральної прокуратури України, в результаті якого було арештовано імущество заводу і передано на відповідальне охоронення лицю, непосередньо зв'язане з російським «Газпромом». Скажу відверто, я була шокована не стільки арештом майна, наскільки передачею його, скажімо так, на відповідальне зберігання, причому неважливо навіть кому. Жодним законом України, в тому числі КПК, взагалі таке відповідальне зберігання не передбачено. Крім цього, в процедурі банкрутства майно перебуває в особливому правовому статусі. Накладання будь-яких обтяжень та арештів не допускається. І там, да, одне з головних, що будь-які дії з майном можливі лише за рішенням суду, який розглядає провадження у справі про банкрутство. В нашому випадку це господарський суд Миколаївської області, ніякий інший. Внаслідок рішення Печерського райсуду Києва, підкреслили учасники прес-конференції, діяльність комітету кредиторів та ліквідатора заводу паралізована, і процес вирішення проблем «Океану» та його колективу гальмується. Адже нещодавно було прийнято рішення про організацію відкритих торгів з метою продажу підприємства як цілісного майнового комплексу з початковою ціною 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Саме таку суму боргів заводу зафіксував господарський суд Миколаївської області. Лише після цього кроку можливе погашення багатомільйонних боргів із зарплати і відновлення виробництва за основним профілем заводу. Під час прес-конференції було продемонстровано відеозвернення від працівників «Океану». Ось фрагмент. Здравствуйте, Шакул Олег Петрович, строитель, работаю почти 20 лет на заводе «Океан». Мы в интернете увидели решение Печерского суда города Киева, ну и то о возвращении на наш завод с 2011 года, человек, которого мы абсолютно, ну, хорошо знаем, это Шумило. Вот, он был здесь директором завода, и о нем отзывы, ну, мы даже не знаем, как его по имени отчеству, честно говоря. Это, когда он руководил заводом, это человек очень далекий от судостроения, вот, начались задержки зарплаты, по электроэнергии и газу мы не рассчитывались, ну, с поставщиками. Трехдневный рабочий день у нас начался, и сейчас этого человека опять вернуть на завод, чтобы он, ну, уничтожал завод дальше. И по этому поводу мы вот собрались и не хотим возвращения прошлого, и тем более к этому человеку. Ситуації навколо заводу «Океан» та причинам її виникнення буде присвячений черговий випуск програми «Ракурс». Ефір у середу, 21 вересня, початок о 20:00. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.